В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше високопресвященство, апостольський нунцій в Україні, владико архієпископе Вісвальдасе, високопресвященні владики митрополити, преосвященні боголюбиві наші владики, високопреподобні, всесвітліші, всечесні отці, які так чисельно сьогодні прибули до нашого собору, достойні сестри і брати у монашестві, дорогі брати і сестри, діти нашої церкви в різних куточках України і цілого світу, які є зараз з нами при помочі цієї живої трансляції, дорога молоде, дорогі діти, дорогі парафіяни нашого патріаршого собору і гості сьогоднішнього торжества. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, яку ми звемо м'ясопусною, безпосередньо вже готує нас до часу Великого посту. І сьогодні євангеліст Матей малює перед нами ікону майбутнього. Ми чуємо сьогодні глибоку промову, розповідь самого Христа про завершення історії світу. Хтось каже, що це є розповідь про страшний суд. А хтось каже, це історія про славу. Про славу учнів Христових, які служили йому все своє життя. Але цей суд, який сьогодні Боже Слово ставить перед нашими очима, є певним викликом. Він ламає, можливо, наші певні уяви і стереотипи про те, що є справжнім. В чому полягає істинна справедливість? Як буде підсумовуватися історія світу? Ми споглядаємо Христа, який удруге прийде у славі. Бо ми всі його очікуємо. Того Христа, який у своїй славі прийде і засяде на своєму престолі. І перед його обличчям зберуться усі народи. Але що нам каже цей суддя? Нам сьогодні і колись у нашому підсумку. Світ будуть судити разом з Христом голодні. Спраглі, нагі, чужинці, в'язні. Нам так дивно сьогодні це чути. Бо це ті, кого ми сьогодні часом не зауважуємо. Ті, кого той світ відкидає, забуває. Ми часом думаємо, що світ будуть судити славні, успішні, могутні, царі, переможці. А правда є цілком інакша. Бо каже Христос, те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Тому саме ті, з ким себе так глибоко утотожнює наш Спаситель, засядуть з ним на престолі слави. І вони будуть мірилом праведності чи беззаконня учинків кожної людини. Незалежно від того, що ми робили у нашому житті, яку функцію ми виконували, яке служіння здійснювали, яке місце у суспільстві займали. Те, що зробили ми одному з найменших, буде для нас особисто мірилом або нашого вічного засуду, або дорогою до спадкоємства того царства, яке Господь Бог нам приготував від початку сотворення світу. І друга цікава, важлива річ, яка сьогодні
ну, просто вражає кожного, хто слухає цей опис кінця історії. Христос, як остаточний суддя, збираючи усіх перед свої обличчя, буде розділяти, відокремлювати одних від одних так, як пастир, пастух відрізняє овець від козлів. Ми, можливо, сьогодні, живучи в великих містах, ніколи не бачили, за якими ознаками пастух відрізняє овець від козлів. Я пригадую, як одного разу в Аргентині, коли я поставив це питання, як розрізнити овець від козлів, одна маленька дівчинка встала і каже: «Ті мають ріжки». То означає, що те розрізнення не буде накиданням волі судді. Не буде якимось довільним рішенням. Кінцевий, остаточний суд буде відкриттям повної правди, істини про кожного з нас. І там лише виявляться всі ті ознаки, всі ті риси, все те, що ми принесемо з собою на той суд. Кажуть, що там буде дуже багато несподіванок. Христос говорив до фарисеїв: «Митарі і грішники випереджують вас у Царстві Небесному». Але які ознаки потрібно мати для того, щоб стати праворуч нашого учителя і судді, а відтак стати спадкоємцями Його Небесного Царства? Треба мати певні плоди діл милосердя до найменших. Цікаво, що тут ми бачимо, що кожен наш вчинок залишає на нашій душі певний слід, накреслює на нас певну ознаку, або будує нас, або руйнує. Діла любові і милосердя до найменших, вони дають нам можливість зростати. Вони остаточно будуть свідчити за нас, або їхня відсутність буде свідчити проти нас. Але вся правда, всі потаємні наші думки, життєві рішення стануть явні, об'являться ангелам і людям. І третя є дуже важлива риса. Наш Господь об'являє нам, кожному, що всі ми маємо спадкоємство. Господь Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання Його істини. Він хоче знайти у нас всі ті ознаки, які зроблять нас здатними отримати це вічне щастя разом з Ним. Мабуть, серце доброго пастиря буде так боліти, коли хтось з нас не зможе через власні провини стати спадкоємцем тої слави, до якої усіх нас кличе. Так глибоко Він утотожнює себе з кожним найменшим. Так глибоко сьогодні показує нам, що кожен з нас має шанс. Але цей шанс і вже тепер. Не загубімо його. Господи, коли ми Тебе бачили і не послужили Тобі? Сьогодні ми переживаємо дуже щасливу, світлу мить. Ми зараз бачили, як Христос, наш пастир, вічний архієрей, дбає про свій народ. Дбає про кожного з нас.
Він посилає нам пастиря, посилає нового єпископа для нашої церкви. Сьогодні ми відчуваємо, що навіть коли ми страждаємо біль, розгубленість, навіть часом думаємо, що ми її покинуті під час війни, Господь Бог є з нами. Він дбає про свій народ. Його любов, пам'ять про кожного з нас сьогодні об'являється в дуже видимий спосіб. Ось дам вам пастирів, свого часу сказав він до своїх учнів. Сьогодні ми з вами стали свідками хіротонії нового єпископа. Але для чого посилає сьогодні Христос у світ ще одного завідателя архірейської благодаті? Яку мету він ставить перед ним, а через нього перед нашою церквою, перед своїм Божим народом? Ми знаємо, що єпископ має потрійне завдання – проповідувати Боже Слово, освячувати Божий народ і керувати Христовою церквою, тобто скеровувати до остаточної цілі і мети. Але що означає сьогодні проповідувати Христове Євангеліє? Проповідувати Боже Слово означає передавати того, про кого проповідуєш. Означає знайомити людину наших часів з тим, хто колись восяде на престолі своєї слави, з тим, хто буде судити живих і мертвих, з тим, хто є джерелом нашого життя, змістом нашого служіння. Горе тому проповідникові, який не бачить того, про кого проповідує. Проповідник Христового Євангелія є посередником зустрічі. Передає того, кого ми всі шукаємо у нашому житті. Це є зміст церковного передання, у якому живе Христова Церква ось уже більше 2000 років. Передати того, у кого ми віруємо. Зробити простір зустрічі із живим Христом. Друге завдання – це освячувати Божий народ. Що це означає? Освячувати Божий народ означає наповняти кожного і кожну благодаттю Духа Святого. Сьогодні ми чуємо особливий мандат, який отримує новий архієрей у цих молитвах архієрейської хіротонії. Він має завдання вдосконалювати повірені йому душі. Означає, він має бути учителем любові. Має показувати на того, хто є істинним пастирем, який душу свою віддав за овець. І кожна людина повинна навчитися любити Бога і ближнього так, як нас любить сам Христос. Ось вершина освячення, здатність сповнювати заповіді любові до Бога і до ближнього. А в чому полягає оце керівництво? Хтось думає, що бути єпископом – це означає стати на вищий ступінь церковної кар'єри. І це є велика помилка. Тому що єпископ має бачити Бога присутнього між Божим народом. Має бачити Бога в обличчі того останнього. І серед усіх нас першим має зближатися до того, кого побачив. До голодного, вбогого,
спраглого, потребуючого. Тому каже Христос, хто хоче бути серед вас першим, нехай буде усім слугою. Першим у служінні. Дорогий владико Андріє, ми сьогодні вітаємо вас, молимося за вас і дякуємо Господу Богу за те, що справді ви бачили того, кого проповідували. Ви бачили Христа, присутнього серед нас. Понесіть слово Його Євангелія, доброї новини про Божу силу, яка діє у Його церкві до всіх тих, які сьогодні потребують справжньої доброї новини. Ми сьогодні доручаємо вам особливо душі нашої Київської архієпархії. Я тішуся, що я отримую ще одного помічника, який зможе разом зі мною розділити оце непросте душпастирське завдання. Владико Андріє, будемо разом. Разом любити. Любити Бога і ближнього, і один одного. І будемо любити тих людей, до кого нас Господь Бог сьогодні посилає. Владика сам про себе сказав, що він любить людей. І це, можливо, найважливіша риса, яку має мати той, кого покликає Христос до повноти свого священства. Владико, керувати у церкві означає бачити Бога присутнього між нами і туди скеровувати нашу увагу, нашу молитву, наші сили, наші ресурси. Благословенні ви, коли будете невпинно бачити Христа присутнього у найменших. Можливо, це сьогодні до вас, Боже Слово, те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Коли ми бачили, Господи, тебе і не послужили тобі, як багато бачила Україна упродовж останнього року, як багато бачила наша Київська архієпархія, як багато бачили оці священники, які тут стоять сьогодні довкола нашого престолу. Ми бачили російські танки. Ми бачили смерть. Ми бачили біль, страждання, кров і сльози нашого народу. Але ми бачили, що з нами Бог. Тому що Христос є з найменшими, з тими, у кого забирають право на життя. Ми бачили Христа, якого вкотре розпинають у тілі України. Я дякую всім, владиці Йосифові, усій нашій архієпархії за те, що так живо відчули, де є Христос у тих військових обставинах. І наша кожна парафія перетворилася на простір соціального служіння. Служіння тим найменшим Христовим. Ми бачили у наших парафіях голодних. Ми бачили спраглих. Ми бачили нагих, які мусили залишити свій будинок голіруч. Будинок, який згорів. Ми так це бачили у Броварах. Буквально кілька місяців тому. І наші парафії стали місцем зустрічі із живим Христом. Я дякую усім тим, які спішили до наших парафій, щоб послужити найменшим Христовим. І сьогодні владика Андрій долучається з особливою місією до того грона служителів. Для того, щоб показати сучасному українцеві, де є Бог тоді, коли нас вбивають. Це питання,
на які всі ми так шукаємо відповіді. Це питання, які ставлять діти своїм батькам. Ми сьогодні дякуємо Господу Богові ще за одного єпископа, який справді буде скеровувати усі сили нашої церкви, нашої архієпархії до цього непростого служіння під час війни. Владико Андріє, ми приймаємо усі вас з відкритим серцем, бо ви не приходите до чужих. Ви є, були і будете священнослужителем Київської архієпархії. Ви знаєте добре тих, кому треба послужити. Вмійте завжди побачити присутнього Христа, Його обличчя у тих, до кого вас посилає сьогодні Церква Христова. Усе наше служіння, життя нашої церкви, кожного з нас підсумовується у тих словах. Все те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили, каже Христос. Дай Бог усім нам побачити. Побачити Христа і послужити Йому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.